події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВАЙ. Віталій Півовар, добрий вечір. Неспокійно ці хвилини довкола Маріуполя. З боку Новоазовська точаться сутички між бойовиками і силами АТО. Про це повідомляє прес-служба батальйону «Азов». У центрі Маріуполя зібрали мітинг проти російських військ. Подробиці спитаємо у голови Донецької ОДА Сергія Тарути. Він із нами на телефонному зв'язку. Сергію, добрий день. Скажіть, будь ласка, де перебуваєте ви, що бачите і що вам відомо про події довкола Маріуполя? Я нахожусь в Маріуполі, в центрі міста. Це проспект Леніна і площадь Леніна, яку зараз маріупольці перейменували. Пока еще не официально, площадь Свободы. Здесь проходит митинг против агрессии, против войны. Наши граждане высказывают поддержку всем защитникам. Происходит частично как раз прием новых желающих мариупольцев защищать свою землю, защищать Донбасс, защищать Украину. Поэтому сейчас большой митинг, очень много собралось мариупольцев, которые однозначно высказывают свою поддержку по защите Мариуполя. Пане Сергію, за вашими даними, за скільки кілометрів від Маріуполя перебувають російські війська? Это 10 километров от Мариуполя. Сегодня там были попытки проникнуть через наши боевые расположения наших войск. Были подбиты два танка противника. Часть уничтожена живой силы и достойно отражены атаки. Были обстрелы градом, но ребята все выдержали и смогли защитить окраины, даже не окраины Мариуполя, это вот действительно, это прилежащие села к Мариуполю. Сергей, скажите, а чи чути зараз вибухи, які було чутно раніше? Нет, сейчас не слышно этих выстрелов, не слышно взрывов. Это были обстрелы градом, это было больше 2 часов назад, поэтому сейчас противник отступил. И мы надеемся, что он почувствовал, насколько защищен Мариуполь. Здесь обеспечены инженерные сооружения, которые позволяют иметь надежную защиту Мариуполя. Сергію, а вибачте, а які саме споруди? Тому що цікаво, насправді, наскільки ці споруди можуть захистити все місто? Да, мы уверены, что эти сооружения дадут нам возможность вести боевые действия, обеспечить защиту наших солдат и достойно противостоять вот возможному нападению противника. Сергію, дякую вам за подробиці. Це був Сергій Тарута, голова Донецької ОДА. Від нього дізналися про останні події в Маріуполі і довкола цього міста.